служба з надзвичайних ситуацій. В першу чергу хотів би вам подякувати за вашу роботу в зоні антитерористичної операції, але хотів би звернутися про те, щоб, ну, треба придбати, по-перше, нову техніку. Ви тендер розкрили, тому ми очікуємо на те, щоб швидко придбати нову техніку для служби з надзвичайних ситуацій. І Державна комісія з надзвичайних ситуацій, яка почала свою роботу півроку тому, заставила фактично місцеве керівництво на іншому подивитися на надзвичайні ситуації, на підготовку до них, проте тільки половина завдань виконана. І керівник служби з надзвичайних ситуацій, як заступник голови Державної комісії з надзвичайних ситуацій, повинен зробити все для того, щоб місцева влада на кінець-то усвідомила, що таке об'єкти цивільного захисту, що повинні бути забезпечені медикаментами, що повинна бути абсолютно нова номенклатура всіх засобів і техніки, яка дає можливість захистити людину від надзвичайної ситуації. А ви бачите, що у нас кожен день виникає ця надзвичайна ситуація. У нас країна знаходиться в стані війни і в стані надзвичайної ситуації.